прикраси, виготовлені з любов'ю, вишуканим смаком вже у нашій студії. І ми познайомимо вас з Олександрою Тарасенко, дизайнеркою прикрас. Це та дівчина, яка все це зробила. Оцю красу. Вітаємо вас, Аля, в нашій студії. Олександра принесла з собою таку красу, і ми зможемо показати ближче вам, як виглядають такі неймовірні прикраси, з чого вони зроблені. Здесь много хрусталиков, австрийские камушки, чешские, бисер, жемчуг. Ну, также и натуральный жемчуг есть. Все от фантазії, от палітри зависить. Так, фантазія, палітра дуже гарна. Ну, ми почнемо з таких невеличких ось елементів. Ось така брошка. Ну, у вас тут є і брошки, так? І сережки, і є такі різні прикраси, які можна навіть кудись прикріпити до одягу. Ну, я просто бачу, велика кількість усього, вони дуже гарні. Це вишито все, так? Да, бисерная техника, стеклярус и канитель, которая придает жесткость, чтобы все брошки они были объемненькие, красивенькие, чтобы они, ну, приноски были... Це ж, подивіться, отак можна, наприклад, от собі, наприклад, на блузу чи на щось, так, да, прикріпити. Можна навіть на воротничок. Можна на, ось туди, на комірець, і це буде гарно виглядати. Ось така пантерочка, дуже вишукані. Вони такі елементи дуже тонкі. І я би сказала, що ось настільки ви виважено складаєте кожну бісериночку, що вони виглядають ось так дуже органічно. Так, ось така краса. Є тут ось така пантерка, так? Це ж пантерка, правильно я вгадала? Ну, ми будемо далі дивитися, що є ще тут. Ага, а тут миша. Ну, яка гарна, просто неймовірна. Ідеї, як вони до вас приходять? Чи народжуються просто так, чи ви десь може... Ідеї я черпаю навіть на вулиці. Це було по случаю праздника Хеллоуін зроблено. А остальные могу просто в гугле посмотреть какую-то картинку, дерево, не знаю, листик пролетел, и ничего я посетила. Листочек пролетів, Саша, и у вас вийшла така краса. Ну, справді, щоб зробити ось таку, наприклад, мишу, то треба, мабуть, щоб це була основа, щоб схожі були крильця в неї, так? Щоб все було посерединці схоже, і об'єм, і очки, ну, і все зробити. За основу, звісно, спочатку йде ескіз, як це буде виглядати в цілому. А ви малюєте, так, ескіз? Ну, наскільки можу, я не професіонально рисую, але, тим не менше, Google нам в допомогу, є вже макети, є ескізи. Различные рисунки, и дальше заполнение их, это вот уже самая тяжелая часть, как правильно, как красиво, так, чтобы не было это наляпано, да, вот, чтобы как-то гармонично должно быть. Звичайно. А ось основа у вас, я дивлюсь, тут, наприклад, ось такі от гарні такі камінці викладені, так? Вони світлого кольору. Вони як, мабуть, основа, тому що це як така окантовочка у вас виходить. І так, звісно. Окантовка, вона світліша, потім ви заповнюєте вже бісеринками темного кольору і додаєте такого блиску. Дуже так гарно це виглядає. Тонко. Треба вот всі контури мілким вот, камушки, щоб вони блістіли, але вони не повинні блістіти, як звізда. Але все-таки повинно якісь грані створювати. Вот якщо брюшка, це брюшка, вот воно повинно бути целеньке. Тобто ви дивитесь, щоб не просто був камінчик, а щоб камінчик лежав ще у правильному напрямку. Звісно. Якщо просто взяти, нарисувати мишку, засипати її камушками, то вийде просто якийсь какой-то веер непонятный, какой-то силуэт. Ну, надо, чтобы все-таки было понятно, что взагалі, это. Взагалі, кажани вот такие, они трошки страшнуваті выглядят. Они такими, знаете, не дуже. А у вас, у вашем вигляді, тут просто так, такая неймовірна дівчинка. Ну, мабуть, дівчинка, мені так здається, бо дуже вона вже така вишукана. Ось такий кажанчик у нас вийшов. Далі, ще, і все це у таких дуже гарних коробочках. Це теж як елемент, мабуть, дизайну, дизайнерського бачення, ось такі роботи. Коли, наприклад, червоне, то ми бачимо, що тут і червона коробочка, червона якась тут, ну, до неї. І щось іще є, так? Ну, тобто, ось так вони виглядають, ось ці такі. Так, хто це у нас такий? Бабочка.
Давай я якраз от. А, от, вона ось так, так, все, зрозуміло. Крильця і метелик. Метелик теж дуже такий ніжний, витончений і яскравий. Ось тут ми вже бачимо рожеві кольори. Звичайно, що метелики, вони завжди нас радують саме своїми яскравими крильцями і можуть бути різнокольорові. Жовті, червоні, і коли вони розкривають свої крильця, то одразу помітно, що той метелик, він ну, якийсь особливий. Так? Недовго вони живуть, але ось тут вони можуть радувати нас ще довго. Так, теж одна з перших моїх робіт взяла за основу два тони – розовий з чорним. Это как основа Шанель. И она очень гармонично смотрится с черными вещами и с розовенькими. Ну, в принципе, ну вот, чтобы правильно подбирать, ну, допустим, вот есть такой дракончик, ну вот он синенький, да, вот он у вас, в принципе, кофточка тоже вот синенькая, но он выделяться будет. Будет, звичайно, якщо так, це дракончик. Он берет какую-то такую интересную нотку, но надо учитывать, что любое украшение надо правильно носить. Надо уметь его носить. А як це робити правильно? Сашу, ви розкажіть нам, будь ласка, з чим і та як можна комбінувати отакі гарні вироби? Хочуть, я думаю, що багато дівчат, багато жінок хочуть носити. Можливо, є і чоловічі прикраси, чи ви чоловічими не займаєтесь? Поки що. Поки ще ні. Ну, чоловікам, мабуть, теж, можливо, для якихось виступів, чи для чогось теж можуть підійти такі гарні вироби. Якщо це, наприклад, жіноча прикраса, такий... Ну, просто неймовірний дракончик. Я дивлюсь, як у нього все тут поєднано і тут зшито навіть. Така 3D прям робота. Ну, вони всі об'ємні, але ну, якщо у метелика крильця ще не розкриваються, то у дракончика вже вони почали розкриватися. Ну, треба далі совершенствувати свої навики. Це вже наступні, так, у вас роботи з'явилися. І тут видно, що ниткою ви прошили. Є така міцна, цупка нитка, вона теж має невеличкий блиск. Така теж там дуже гармонійна. І рюлекс є. Помимо просто нитки, ну, нельзя взять нитку, она со временем порвется. Для бисерной работы и только мононить я использую. Другие девочки могут, конечно, по своему желанию использовать. А леска – это прочность всего материала, и так, чтобы эта бусинка держалась довольно крепко. Но носится все равно, мы волосы поправляем, мы можем что-то, сумочку да, даже одеть, чтобы эта бусинка не отвалилась в конце концов. Так, ну тут стільки роботи, я просто дивлюсь на оцього дракончика, я розумію, що тут стільки було всього зроблено, прострочено. А, до речі, тут видно, що тут прострочено, так? Ви десь... Ні, це все ручна. Це все ручна робота? Все ручна робота. Ну це просто настільки... Тонка сама ну, ниточка, і вона дає такий стіжок один біля одного, що можна навіть подумати, що це машинна робота. От ви вже досягли майстерності такої, Саша. Індивідуально. Так. Ну так, ці дві роботи ще теж у нас є. Давайте далі дивитися. Вже хочеться побачити щось нове, хто тут у нас. Кожного разу відкриваєш коробочку і розумієш, що ну, щось цікаве тут нас буде чекати. Так, тут... Тут фонарик. Ага, ось так? Наоборот. Навпаки. Ага, ось так. Нічого собі, які ідеї? Здесь було кілька технік. Я попыталась использовать кружево французское. І так, щоб і блеск був, но і немножко згладити ці тона, тому що вот блеск не всі люблять. Хочеться щось утонченное, щось більш скромненьке, но при этом со своєю зюмінкою. Так, а як, до речі, використовують жінки, для якого одягу більше підбирають? Чи це щось тепле, чи це тонке, можливо? Это зависит от стиля самой девушки. Как бы банально там не звучало, но мы можем прийти в поликлинику. Я вот увидела у врача на белом халате, это не выпускной наряд, красивая брошечка в виде поцелуйчика. Это очень... Елегантно смотрится на белом халате. Ничего себе. Ну, бачите, какие да, зараз можно... креативные лекари. На пальто можно одеть. Девочки некоторые украшают сумочку. Тоже очень элегантно смотрится. Недавно смотрела, девочка украсила туфельки. Был там... Хочу, ну, на, хочу. Две одинаковые брошки, а в хендмей это очень тяжело. То есть, ну...
бусинка к бусинке замечательно, но это ж не штамповочный станок, это очень тяжело, но тем не менее украшение подошло, все. Все ж вдалося відобразити з одного з іншого боку, так? Тобто можна зробити, наприклад, в дзеркальному відображенні, так? Конечно. Те ж саме, але так, але справді майстер однакову роботу не може зробити. Це тут є так. Особливо, якщо він придумав, це була якась задумка, вона це творча робота і майстер. Зато це індивідуально. Це постійно підробляє щось і додає дуже цікавих мотивів. Сюди знаходить якісь рішення цікаві. Ліхтарик, так, і тут є квіти з правого боку і з лівого. Такий трошки не геометричний вийшов, але він дуже гарний за своєю стилістикою. Отакий чудовий ліхтарик. Видно, що він і підсвічується знизу, і зверху. Це, мабуть, теж була така ідея у вас, так, Саша? Ну от, розгадали ми цю ідею. Є. Прогулка в парку повлияла. Нічого собі. Можна виходити на вулицю і знаходити щось цікаве. А, нічого собі. Ось що тут є. Як це гарно. Не знаю, як це правильно. Може, отак. Так? Угу. Це так буде виглядати. Ну що, розповідайте, Саша, як ви тут зробили таку красу і куди ж можна її приміняти? Я навіть не знаю, який треба мати одяг, аби носити такі яскраві кольори. Білий, з фіолетовим, з рожевим, з чорним. В этот веер у меня пришел только вот в один момент, был выпускной очередной, и вот я девочку увидела, она была в нежно-нежно-розовом платье, и вот не было больше ничего, вот оно просто ровненькое, красивое, и хотелось туда что-то добавить, вот какое-то маленькое, и не обязательно это плечо, не обязательно это бретелечка или вот что-то здесь, это можно было сделать на пояс. Вот так. Мы никогда не задумывались, что можно вниже куда-то применить эту брошку. Можно было одеть брошку банально на заколочку и оставить ее в волосах. Это тоже дополняет дуже и прическу, и вот не теряется силуэт девушки. И створює навіть образ. Якщо таке віяло десь прикріпити на пасочок, то це взагалі буде дуже гарно. А, до речі, розписують і навіть ось таким чином теж виготовляють паски. Я бачу, це люнівільська вишивка, так. Я її практикую, ну, поки що десь нету. Так, ну, якщо наступного разу принесете до нас, ми ще подивимось. Дуже гарне віяло, так? Дивимось далі. Саша, у вас тут ще, окрім таких брошок, є ще і інші прикраси. Треба взяти їх сюди, так? Побольше. Саш, і ви розкажете ось такі, бачите, які сережечки. Ну, тут з одного боку, з іншого сережки, ось тут теж. І полімерна глина навіть у вас є, так? Ні, це не полімерна глина. Ага, тоді розповідайте, що це. Це фоаміран, ну, от як пополотніше, ніж фетр. Многі дівчатка можуть побачити його в творческих магазинах. Ага, м'якенько, все, да, я вже оно побачила. Оно очень мягенько, оно очень легкое. Я не знаю, вот как глина, она многим говорят тяжелая, а это вообще воздушный такой вот материал, вообще, они очень неймовірні. Легкие. Неймовірні, гарні сережечки, легкі, дуже вишукано, витончено зроблені. Мені здається, що ви довго вчилися. Зробити таку річ – це одна справа, а вміти ще її закріпити правильно, використати фурнітуру, а фурнітура – це теж, вона має велике значення, щоб все трималося, щоб все закріпилося. От такі сережечки, щоб вони правильно висіли, можна накріпити, можна, але можна неправильно. Неправильно, так. Да, ви абсолютно що праві. Є якісь секрети, Саша? Чи поділитесь ви з нами? Секрет – треба пробувати себе во всьому. Вот сказать, что это легко, нет, это не легко. У меня броши, некоторые изделия занимают от 8 часов до недели. То есть я могу быть и в творческом полете, но есть очень кропотливая работа, вот пришить каждую бисериночку. Это не строчка в машинке, так фух, и все, готово, нет. Надо сесть и потратить много времени, то есть не каждому это подойдет. Многие готовы купить готовое, чтобы не сидеть 8 часов вот в этом хаосе, где куча бисера, бусинок, и ты стоишь, подбираешь, ну какой же тебе сейчас нужен цвет, какая форма, ну вот что-то в этом роде. Но попробовать можно. Есть довольно простые элементы, вот даже вот
такой браслет. Ну, він виглядає так ефектно. Да, вот кажется, что вот он там, не знаю, тяжелый, сделать его долго. Но он не... тут одна техника плетения бисером, заполнения стеклярусом. Может, здесь австрийские дуже беконусы. Гарно виглядають. Ну, дуже. Надо пробовать. Неймовірно вишукано. Для вечірнього образу це, мабуть, взагалі от якраз те, чого не вистачає. Да, можна в комплекті сережками. І з сережечками, так. Ну, це вже треба сукню, мабуть, теж в таких тонах, щоб вона була. І тоді буде справді, ви будете найкращі. І більше, окрім вас, ніхто такого не вдягне, такого немає. Якщо це, наприклад, людина робить сама і для себе, що тут краще? Як ви думаєте, чи треба змінювати техніки, можливо? Смотря по какому случаю. На каждый день вполне подойдут вот такие вот сережечки. Они и дополнят, и вот никак они там не вечерние. Так. Сатуар – это вот этот кулончик. Угу. Можно не переживать, что вот здесь шелк может помяться. Он всегда выравнивается при влажной температуре. Либо можно даже возле чашки с чаем подержать, так? И сразу выровняется. Это натуральный шелк. І теж вот доповнити елемент свого обіходу. Так, ну, образ здесь... може доповнюватись. А як ви так зробили, що у вас об'ємно, настільки гарно вишукано, вийшов сам кулончик? Ось тут. І що це за форма така? Чи є, можливо, розрахунки, за якими треба все це виготовляти? Я не подсчитываю материалы, которые мне надо. Некоторые могут, конечно, кропотливо сесть и посчитать, но когда я плету, допустим, вот сатуар или сережки, вот в сережках, да, есть момент, когда надо подсчитать, потому что тебе надо такую же еще одну сделать. А в случае с сатуаром, то нет, это вот сегодня я сделала 5 бусинок, завтра я 6 добавлю. І ще якісь елементи. Тобто я їх ніколи не вважаю. Ну, Саш, це справді творчий такий, справді підхід. І він дається, мабуть, не кожному, бо такий політ фантазії народжується тут і зараз. І ось тут ми вже прокрутили, побачили тут стільки всякої краси. А хочеться взяти його ближче до себе. Давай. І знову ж таки, і метелик там є. І там... Ага, ось який павучок. Ну це ж просто шедевр, я не знаю. Ну, павучок, мені здається, просто неймовірний. Гарний. Тут, мабуть, є якісь дротики, які тримають ці бісеринки, так? Ні, там проволочка використана, корейська. Не тому, що це от як-то корейська тільки держиться. У нас в Украине я крайне редко могла найти тот материал, который бы меня устроил. Вот его, да, можно поискать. Ну, в данном случае здесь такая фурнитура довольно качественная. Можно найти бюджетный вариант, если кто-то хочет попробовать. Просто неймовірно гарно виглядає. Я не знаю, тут я не знаю, як його кріпити. Ну, так, як звичайна брошечка, мені здається, що його можна навіть, ну, і кудись причепити не лише на верхню частину вашого образу, так, а ще кудись, можливо, там теж на пасочок чи кудись іще. Він буде виглядати гарно скрізь. От, ну, такий весь... Цей павучок, як навіть дизайнерський елемент можна використовувати. Просто вдома поставити такого павучка і теж дивитися і милуватися. Ну, просто неймовірно гарний. Саша, давайте ще всіх, хто там є такий далі. Гарний. Ага. Так, що це у нас на Рождество. Тут? Це різдвяна така прикраса. Можна причепити на ялинку навіть. Естественно. Можно не только и под елочку можно положить, он отлично мелькает, блестит. Дуже гарно. По-рождественски. Чи будете ви до Великодня готувати якісь гарні прикраси? Можливо, щось вже готуєте? Пока ще не думала об этом. Больше пытаюсь сделать об'ємні брошки, вот как паучок, как в даному случае. Дракончик у меня есть. Это вот как-то мне больше нравится. И оно вот
Воно дуже вам личить. Привлекає більше увагу. І остання краса така, яку ми не показали, але зараз ось ближче подивимось на неї, то ну, цей метелик теж дуже гарний. Він один був у нас був з нерозкритими крильцями, а тут вже розгорнув крильце, теж рожевий з таким блакитним, дуже гарні фіолетові такі, аж трошки сині у нього вусика. Ну, надзвичайні роботи. Саша, я от пораділа, насправді піднявся настрій, бо побачила стільки такої краси. Хочеться вам побажати ще більше успіхів. Звичайно, творити, надихатись, брати від природи, від того, що ви бачите, ще більше всього, і приносити до нас у студію, аби всі бачили ось такі класні елементи декору. Новинки принесу обов'язково. Так, будемо чекати вас ще наступного разу, а ми зустрінемось вже з наступним гостем за декілька хвилин.